Pinterest. Як просувати ваш хендмейд за допомогою Pinterest та створення ідея піна? Зверніть увагу, як ви додали та збереглися теги в ідея піні. Вітаю вас, друзі, з вами Прохорівська Світлана. Робимо разом ідея пін. Я натисла Create ідея пін. Зараз натискаю Create New. Додаю заготовлене своє фото. Ви додаєте фото, я банер. Ось він в мене так, як на Pinterest, на звичайний пін. В мене він не поміщається. Я його зараз буду редагувати. Показую вам, як я це роблю. Можливо, ви знайшли легший варіант. Пишіть в коментарях під відео. Ось я таким чином редагую свій пін, щоб він добре виглядав. Потім не забудьте, будь ласка, ось це особливо важливо, add a title, додайте обов'язково title. Це ключовий запит, по якому ви будете працювати. На даному етапі мій головний ключовий запит – sell on Etsy. І я буду просувати в цьому піні ось цей listing з Etsy, sell on Etsy – головний ключовий запит, який зараз я буду відпрацьовувати. Я його додаю ось сюди. Title. Я просто копіюю, ділюся з вами тим, що я просто так це не пишу. Я раніше це підготувала. Дивимося з вами, чи нам підходить, чи ні. Загалом, якщо не задовільно, то залишаємо. Якщо нам не подобається, то редагуємо текст, обираємо shift. Можна поміняти колір тексту, можна поміняти ось цей бекграунд, де в мене синій автоматично додався, а ви можете додати, змінити будь-який. Текст додаєте, також різні шрифти можна опробувати, але я залишаю оце на даному етапі так, як є, щоб було швидше. Якщо ви не додали, дивіться, в тайтл, отам надпис на ваше фото, то у вас ідея пін автоматично заповнюватись не буде тайтл. І ще звертаю вашу увагу, якщо ви це додаєте, то при пошуку вашого піна по зображенню буде мати вплив те, що ви там написали. Бажаю вам написати там головний ваш ключовий запит, який ви відпрацьовуєте для цього ідеї піна, для просування цього товару. Обираємо дошку. Ідеальний варіант, коли теж дошка підходить до цього виду товару. Обираємо власну дошку, не чужу. У мене «How to sell on Etsy». І що саме цікаве? Ми знаємо, що на Etsy ми можемо додати в лістинг 13 тегів. Ми пишемо їх через кому, 13 в рядок разом додаємо. Але я хочу вам показати одну річ. Якщо я просто ось тут в ідеї піні пишу так, як на Etsy, 13 тегів, просто там додаю автоматично, чи пишу, я ось з вами розмовляю. І зверніть увагу. Ось це все теги. Але теги Topics – нуль. На жаль, Pinterest ось ці теги зараз на даному етапі коригує. І вам по вашому виду товару потрібно знайти той тег, який Pinterest пропонує та бачить. Ось подивіться, я зараз на даному етапі по своєму виду товару «How to sell on Etsy» я б хотіла, щоб там було написано «Etsy», «How to sell on Etsy», «Sell on Etsy». Але прямо ось такого тегу мені Pinterest не пропонує. І я обираю те, що є «Selling on Etsy». Пишемо ще раз. Це те, що мені найближче «Selling Crafts». Ще обираю. Так, нехай буде «Selling Online». Ну, можна додати sell home, selling tips. Ось що маю. І тепер зверніть увагу, я додала ці топіки, які вони популярні, ключові запити на Pinterest, які пропонує мені Pinterest. І тут у мене вже з'явилось теги Topics 4. Якщо ви просто напишете через кому всі 13 тегів, які ви маєте в своєму лістингу, і вони будуть, тут буде написано теги Topics 0, то, на жаль, у вас ключових запитів для просування цього піна немає. Тобто вам фактично по новій потрібно на даний етап, на зараз, віднайти ті теги по вашому виду товару, які працюють на Pinterest для ідеї пінів. Друзі, поділіться, у вас зараз на даному етапі так само Pinterest працює, як в мене, чи у вас. Можна додати всі 13 тегів через кому, і вони автоматично додаються. Так що буду рада на ваші відповіді почути, почитати. І add the details. Що я додаю? Тут не можна додати посилання на пін, як зазвичай. Я вже заготувала текст
На першому місці мій головний ключовий запит, який я відпрацьовую. Ми йдемо до Pinterest. Я цей копіюю текст. Sell on Etsy. Можна додати чогось там яскравого. А, мабуть, я, друзі, не додам, тому що я на запис включила відео. А я б якихось додала смайликів, ще чогось, але на дану секунду не додам. І ось що я роблю. Я написала текст на основі свого ключового запиту і копіюю посилання, що якщо людям сподобається те, що я написала, вони побачать і захочуть відвідувати мій Etsy-магазин, то щоб вони змогли туди перейти. Я роблю посилання на лістинг. Можна додати щось хорошого, можна додати якихось смайликів, можна додати побажання хорошого дня. Але я залишу на даному етапі так, як є. Ось, дивіться, якщо я згортаю, дивлюсь Basic, ще раз перевіряю, ну, в мене чогось дужка не відображається, але маю надію, що вона збережеться, яку я додала. Можливо, в мене просто фото не відображається. Sell on Etsy title є. Target Topics нікуди не ділися, не пропали. Ще раз перевіряю notes, текст, який я написала, він є. І публікую. Ось так, таким чином я заповнюю свій ідея пін на Etsy. Друзі, якщо у вас є якісь запитання, вибачте, пін-машин робить не так швидко, як би хотілося, напишіть, будь ласка, під цим відео. Якщо у вас, і ось теж зверніть, можна поставити зірочку. Так. Можна подивитися в очі Гейн, так. Що у нас вийшло? Вірніше, що в мене вийшло. Буде б чудово, якби якісь додати смайлики до цього піна. І потім його можна просувати по іншим дошкам, на які ви підписані, на групові дошки розмістити, де є політика розміщення цього тексту, цього контенту на даному етапі. І просувати таким чином свій ідея пін. Що скажу важливого? Зверніть увагу, у мене на даному етапі по ідея пінів переглядів найбільше всього. І найбільше всього у мене вийшло переглядів ідея пін, коли я формую із фото. Можливо, у вас із відео ідея пін, якщо ви формуєте, більше статистика по переглядам. Ну, ще раз звертаю вашу увагу. Коли ви створюєте ідеї піни, будь ласка, додавайте фото, банери з вашими виробами, коли ви є на фото, коли є ваші домашні улюбленці на фото. Вони будуть переглядатися, мати кількість переглядів на Pinterest. Це все-таки ж мережа, вірніше не мережа, а сайт, велика платформа для того, щоб люди знайшли якісь певні нові ідеї, щоб надихались на щось цікаве. Тобто відеоконтент, фотоконтент, він неймовірно важливий. Якщо вам цікаво прочитати про Pinterest, зайдіть до мого Etsy-магазину How to Sell Crafts. Є російською, є українською. Оберете те, що хто розумієте. І ось ці дві секції. Pinterest Україна, вона в нижній секції. Кому цікаво, подивіться. Додам також акції. Скоро Чорна п'ятниця. І бажаю вам, друзі, просувати свій хедмейт за кордон, просувати ваші Etsy-магазини. З вами була Прохорівська Світлана. Будуть запитання, пишіть під відео. Слава Україні!